Засідання парламенту у Мінорі. Хвилиною мовчання і гаслами «Слава Україні» депутати вшанували пам'ять 12 загиблих в автобусі, який напередодні терористи розстріляли під Волновахою. Народні обранці вже й слів не добирали. Певні, із Росією ні про що домовлятися не можна, і в країні треба запроваджувати надзвичайний стан. Всі повинні разом сказати, що Путін – це... 15 січня в країні день жалоби за загиблими в трагедії. Таке оголосив президент Петро Порошенко на прохання депутатів. У неділю ж в Києві всіх скликають на всеукраїнський марш миру, на вшанування загиблих та проти тероризму. А ще, аби продемонструвати Росії та світові єдність та готовність протистояти агресії. Ми повинні взяти на себе цілком і повністю відповідальність за те, щоб визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Досить дипломатії, досить еквівоків, досить нам розказувати про мир, якого немає. Не буде миру, коли ми будемо слабкі. Не буде миру, коли ми не будемо показувати свої зуби. Не буде миру, коли ми не даватимемо здачі. І не буде миру, коли ми себе не захищатимемо. Від сумного до порядку денного. Депутати вирішили посилити відповідальність за військові злочини. Документ проголосували за основу і відправили на доопрацювання. Законопроект пропонує збільшити відповідальність за невиконання наказу, самовільне залишення військової частини та ухилення від служби. Щоправда, противники законопроекту побоюються, що документ стане приводом для зловживань по відношенню до рядових бійців. І вимагають, аби при доопрацюванні це врахували. Проект закону підготовлено з метою посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців за вчинення ними окремих військових злочинів в умовах особливого періоду. А от для того, щоб збільшити відповідальність для тих українців, хто незаконно розкрадає державний газ, голосів не вистачило навіть у першому читанні. Депутати стверджують, ідея посилено карати тих, хто наживається на енергоресурсі, гарна, утім закон сирий і вимагає ретельного доопрацювання. Була передбачена відповідальність до 3 років за розкрадання теплової енергії та електричної енергії, але нічого не було сказано про розкрадання газу. Тому ми пропонуємо, по-перше, розширити цю статтю в частині розкрадання газу. Крім того, пропонуємо збільшити кримінальну відповідальність із 3 років до 5 років. Фактично пропонується об'єднати крадіжки газу в величезних розмірах з дрібними крадіжками води і електроенергії, які роблять люди. Через це покарання для людей, які будуть красти газ, знову-таки, в масштабах промислових, буде меншим, ніж воно передбачено діючими статтями Кримінального кодексу. Міністр енергетики до зауважень дослухався і правки пообіцяв внести у найкоротші строки. Повторно за документ мають голосувати вже наступного сесійного тижня.